Вітаю! Я Ірина Кукса, експертка Українського центру оцінювання якості освіти. Сьогодні ми з вами розглянемо структуру та завдання тестового зошита пробного зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року з англійської мови. Структура тестового зошита вже знайома тим учням, які готувалися до зовнішнього незалежного оцінювання, виконуючи завдання сертифікаційних робіт минулого року. Традиційно тест з англійської мови містить 59 завдань. Максимальна кількість балів, яку можна набрати, правильно виконавши всі завдання – 72. Робота складається з 4 частин. Розуміння мови на слух, аудіювання, читання, використання мови та письма. Відповіді на завдання частини розуміння мови на слух, читання, використання мови потрібно позначити в бланку відповіді А. Частина письмо містить завдання відкритої форми, тобто відповідь на це завдання має бути розгорнутою. Ви маєте записати її в бланку Б. На виконання завдань сертифікаційної роботи відведено 150 хвилин. Результат виконання завдань частини розуміння мови на слух, аудіювання, завдань з 17 по 32 частини читання, завдань з 39 по 43 та з 49 по 53 частини використання мови, а також завдання частини письмо зараховуються як результат державної підсумкової атестації для випускників шкіл, які вивчали англійську мову на рівні стандарту. Результат виконання всіх завдань зараховується як результат державної підсумкової атестації для випускників шкіл, які вивчали англійську мову на профільному рівні та використовується під час прийому до закладів вищої освіти. Структура сертифікаційної роботи учасника основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання така сама, як структура тестового зошита пробного зовнішнього незалежного оцінювання з англійської мови. Виконуючи тест пробного зовнішнього незалежного оцінювання, ви ближче ознайомлюєтесь зі структурою тестового зошита, виконуєте завдання різних форм, вчитеся правильно розподіляти час. Власне, розробляєте стратегію ефективної роботи під час ЗНО з англійської мови. Щодо наповнення тестового зошита пробного зовнішнього незалежного оцінювання з англійської мови та сертифікаційної роботи учасника ЗНО, то вони укладені відповідно до чинної програми зовнішнього незалежного оцінювання з іноземних мов, затвердженої Міністерством освіти і науки України у 2018 році. А зараз давайте детальніше розглянемо завдання пробного зовнішнього незалежного оцінювання з англійської мови 2021 року. В цьому відеоогляді розглянемо частину розуміння мови на слух – аудіювання. Частина розуміння мови на слух складається із 16 завдань різних форм, об'єднаних у 3 блоки. Перший блок складається із 6 коротких текстів, запитань до них та 3 варіантів відповідей. Отже, перше завдання пробного тесту. Спочатку читаємо запитання. Кого із зображених на малюнку тварин можна побачити в центрі відкриттів? На малюнках ми бачимо екзотичну пташку, тукана, рибку та ящурку, комоцького варана. Прослухаємо аудіозапис. Smithsonian Zoo is a leader in the fight to save endangered species. The zoo's breeding success story is the Komodo dragon of Indonesia, the world's largest lizard. The zoo has about 50 of these primitive-looking creatures, most of which have been born here. The Komodo dragons can be seen at the Discovery Center. A special pride of the zoo is Amazonia, a recreation of the world's largest rainforest. The huge glass structure contains representatives of rare animals, various fish, and colorful birds from the Amazon region. Amazonia and the Discovery Center are open daily from 10 a.m. until closing. Із запису зрозуміло, що в зоопарку успішно розводять найбільших у світі ящерок – комоцьких варанів, яких можемо побачити у тій частині зоопарку, яка називається центром відкриттів. Отже, правильна відповідь у цьому завданні – Сі. Завдання друге. Читаємо запитання. Що дозволили скуштувати дівчині? На малюнках зображено кекси, мафіни, яблучний пиріг та морквяний торт. Прослухаємо аудіозапис. Mom, I'm home. How was school?
How did you do on the test? School was okay, and I did great on the test. Mom, I was so worried about that test, but now I feel great. I'm glad to hear that. You've been studying so hard for the past few weeks. Now you can relax and enjoy life. What are you cooking? It smells delicious. I'm baking your favorite carrot cake. It looks really yummy. And I can see chocolate muffins and an apple pie over there too. You were busy, weren't you? Yes. Jeff has to take something to his school fair tomorrow, so those muffins are for him. Can I have a piece of carrot cake? I want to enjoy life right now. You don't want to wait until after dinner? It's calling me, and my mouth is watering. No, I don't want to wait. Can I, Mom? Okay, go ahead. У записі ми чуємо розмову мами та дочки. Мати готує улюблений морквяний торт дівчини, а дочка також помічає шоколадні мафіни та яблучний пиріг. Мати пояснює, що мафіни призначаються для шкільного ярмарку Джефа, напевне, брата. А от на прохання скуштувати морквяний торт, не чекаючи обіду, дівчина отримує дозвіл. Правильна відповідь у цьому завданні – Сі. Завдання 3. Читаємо запитання. Якого симптому немає у Лори? Кашлю. На малюнку зображена дівчина, що кашляє. Температури. На малюнку зображена дівчина з термометром у руці. Чи болю в животі? На малюнку ми бачимо дівчину, що тримається за живіт. Слухаємо аудіозапис. Пам'ятаємо, що правильною відповіддю на це запитання буде відсутній симптом. Good morning. Good morning. I have an appointment with Dr. Clark at 8:30. What's your name, please? Laura Nicholson. Follow me to room A, please. Here we are. What are your reasons for seeing Dr. Clark today? Well, I've been feeling tired lately, and occasionally my stomach hurts. On top of that, I've had this persistent cough for the last 2 weeks. When did you start having these symptoms? I started feeling tired about 2 months ago, and then a little bit after that, the cough came. I got a stomachache long before feeling tired. Okay, let me take your vital signs. How am I doing? Everything is good. Normal blood pressure and no high temperature. Please wait here for a minute. Dr. Clark will be with you in a moment. У записі ми чуємо, що у Лори час від часу болить живіт і що вона вже кашляє протягом останніх 2 тижнів. Отже, варіанти A та C не можуть бути правильною відповіддю. У записі ми також чуємо, що високої температури у Лори немає. Отже, правильна відповідь – B. Завдання 4. Воно вже не містить малюнків. Спочатку знайомимося з запитанням та варіантами відповіді на запитання. Якою є рекомендація Агенції захисту навколишнього середовища? Варіант А. Здійснювати покупки з тією самою торбинкою багато разів. Варіант Б. Знизити ціну на паперові пакети. І варіант С. Заборонити супермаркетам продаж пластикових пакетів. Слухаймо запис. The supermarket chain Morrison's is raising the price of its reusable plastic bags from 10 pence to 15 pence and introducing a 20 pence paper version in order to reduce plastic waste. But are paper bags more environmentally friendly than plastic ones? A research said it takes 4 times as much energy to manufacture a paper bag as a plastic one. The Environment Agency examined a range of bags made from different materials to find out how many times they need to be reused in order to have a lower global warming potential than an ordinary single-use plastic bag. They found out that the key to reducing the negative effect of all carrier bags, no matter what they're made of, is to reuse them as much as possible. It turned out that although cotton bags are the most carbon-intensive to manufacture, they are the most durable and will have a much longer life. So if customers replace their shopping bags with cotton ones, it will have a greater environmental effect. Мережа супермаркетів Morrison's підвищує ціну на паперові пакети з 10 до 15 пенсів та впроваджує паперові пакети з метою зменшення кількості пластикових відходів. Щодо Агенції захисту навколишнього середовища, то вони виявили, що для зниження негативного впливу
на навколишнє середовище від використання торбинок для покупок, незалежно від матеріалу, з якого вони зроблені, потрібно користуватися ними якомога довше. Отже, правильна відповідь в цьому завданні – A. Завдання 5. Відповідаємо на запитання. Що говорить мовець з приводу дощової погоди? Варіант А. Така погода змушує людей ділитися емоціями в соціальних мережах. Варіант Б. За такої погоди люди звертаються по допомогу до лікарень частіше. Варіант С. Така погода заохочує людей зустрічатися з друзями в приміщенні. Прослухаємо аудіозапис. If you feel down during a downpour, it's not your imagination. According to one study, nearly 9% of people fall into the rain haters category. This group feels angrier and less happy on days with more precipitation. Another study found that rain even increased the number of negative posts published on Facebook. Texia Evans, a clinical psychologist in San Francisco, where it rains 67 days a year on average, says that when it gets dark and dreary out, some people definitely tend to feel lonely and less energetic about everything. It's pretty common to see a change in mood, such as feeling sadness or feeling sleepy when it's rainy outside. To cope with such a condition, she encourages people to do sports, connect with others instead of hiding from the rain alone indoors, and your mood is sure to be sunnier, no matter how dark and gloomy the weather may be. Незважаючи на те, що останнє твердження видається логічним, мовець про це не говорить. У запису ми чуємо: дощ сприяє збільшенню негативних постів у Фейсбуці. І щоб розвіяти сумний настрій, потрібно займатися спортом, спілкуватися з друзями, замість того, щоб ховатися від дощу наодинці в приміщенні. Отже, правильна відповідь в цьому завданні – A. Завдання 6. Відповідаємо на запитання. Що подобалося мовцеві в її школі? Варіант А. Школа розташовувалася близько біля її дому. Варіант Б. В школі не було хлопців. Варіант С. Дівчина навчалася та жила в школі. Прослухаємо аудіозапис. What is school life like in England? This is a difficult question to answer, as everyone's experience of school anywhere, either England or some other country, will be different due to their own character. I went to an elite girls' school, which was private. This means you pay tuition. I eventually became a weekly boarder, which I loved. It meant I didn't have to travel for hours to and from home on public transport. And I could take advantage of sports facilities after school because I stayed there. I had been attending a primary state school until I was 8, but bless my mom, she decided I would benefit from going to this particular private school, which I did. The teachers were strict but kind, so I had to study hard, but I enjoyed it. У записі дівчина розповідає, що ходила до елітної, приватної, платної школи для дівчат. З часом вона почала залишатися в школі на тиждень, тому їй не потрібно було витрачати час на дорогу до школи й назад додому. Крім того, вона мала можливість користуватися спортивним комплексом, бо залишалася в школі й після уроків. І це, як вона сама зазначає, їй подобалося. Отже, в школі дійсно не було хлопців, але дівчині подобалося те, що вона могла жити там протягом тижня. Правильний варіант – С. Проаналізуємо другий блок завдань. Він складається з аудіотексту та 5 тверджень до нього. Потрібно визначити, чи є ці твердження правдивими відповідно до змісту аудіозапису, чи ні. Перед тим, як прослуховувати запис, прочитаємо всі 5 тверджень. Твердження 7. Перша розробка кулькової ручки не була успішною через обмежені можливості використання. Твердження 8. Процес друкування газет подав ідею для створення робочої кулькової ручки. Твердження 9. Брати Біро запатентували свою ручку в Аргентині. Твердження 10. Перша кулькова ручка не потребувала зарядки чорнилом протягом 15 років. Твердження 11. Кулькові ручки популярні через свою доступність. Завдання виконуйте під час прослуховування аудіозапису
а не після того. Пам'ятайте, що твердження до тексту розташовані в порядку викладу інформації в записі. Слухаймо запис. The history of the ballpoint pen began when the leather tanner John J. Loud invented a pen which could write on leather and patented it in America in 1888. However, this invention did not spread as it could not be used for writing on paper. In time, the patent was also lost. After that, many tried to improve on the design but failed as the pen did not deliver the ink evenly. In the early 20th century, Laszlo Biro, a Hungarian newspaper editor, tried to make a pen that would dry quickly and without dirty spots. He noticed that the ink used in newspaper printing dried quickly, so he and his brother, who was a chemist, started experimenting on a workable pen. They used a mechanism to make a ballpoint pen that would not allow for ink to dry out in pen, but it would still leave the mark behind when used. The first working ballpoint pen was presented at Budapest International Fair in 1931. They made an official request for patents in France and Britain in 1938 and got positive responses. In 1941, the Biro brothers moved to Argentina and opened their Biro Pens of Argentina. The factory made ballpoint pens and sold them in Argentina as Birome. This ballpoint pen was licensed and made in Britain as a Biro for the Royal Air Force crews as well. After the Second World War, others tried to sell their ballpoint pens but with limited success. Milton Reynolds saw a ballpoint pen when he was on a business trip to Argentina in 1945, and when he returned to the USA, redesigned it so he could obtain an American patent. His ballpoint pen called Reynolds Rocket was the first commercially successful ballpoint pen. It was sold under the ad that said, "It won't need refilling for 15 years." Gimbel's department store in New York City sold a few thousand ballpoint pens just in 1 week. Since then, ballpoint pens started to take over the world. Today, due to the availability of mass production, ballpoint pens have become increasingly cheaper and are the most widespread writing instrument. У записі ми чуємо, що історія кулькової ручки почалася, коли тонувальник шкіри Джон Джей Лауд винайшов ручку, якою можна було писати на шкірі. Однак винахід не поширився, тому що тією ручкою не можна було писати на папері. Отже, твердження 7 є правдивим. Щодо твердження 8. У записі ми чуємо. На початку ХХ століття Ласло Біро, угорський газетний редактор, спробував створити кулькову ручку, чорнило якої б висихало швидко та не залишало брудних плям. Він помітив, що чорнило, яке використовується під час друку газет, швидко сохне. Тож він та його брат, хімік, почали експериментувати з кульковою ручкою. Отже, твердження 8 є правдивим. Твердження 9. У записі ми чуємо, що брати Біро надіслали офіційний запит на отримання патенту у Франції та Британії у 1938 році та отримали позитивний результат. А у Аргентині, куди вони переїхали в 1941 році, вони відкрили фабрику з виробництва кулькових ручок. Отже, твердження 9 неправдиве. Щодо твердження 10. У записі ми чуємо, що першою комерційно успішною кульковою ручкою була ракета Рейнольдса, продаж якої супроводжувала реклама, яка звучала так: «Ця ручка не потребуватиме додаткового наповнення чорнилом протягом 15 років». Однак, чи дійсно це було так, ми не знаємо. Це була лише рекламна кампанія. Тому впевнено можемо говорити про те, що твердження 10 є неправдивим. Твердження 11. Воно цілком відповідає змісту аудіотексту. Адже в записі ми чуємо, що сьогодні, завдяки можливостям масового виробництва, кулькові ручки значно подешевшили, ставши найпоширенішим інструментом письма. Отже, твердження 11 є правдивим. Перейдімо до наступного блоку завдань. Він складається з аудіотексту, 5 запитань та 3 варіантів відповіді на кожне з них. Перед прослуховуванням ви маєте достатньо часу, щоб уважно прочитати всі 5 запитань.
Намагайтеся почути правильну відповідь під час прослуховування аудіозапису. Отже, слухаємо запис. Today, our guest in the studio is Melissa Halstern, a King Audrey Hepburn's fan and freelance writer living in Chicago, whose book about Audrey Hepburn, How to Be Lovely, will help us to uncover the real Audrey. Hi, Melissa. It's a pleasure to see you here. Hi, David. Thank you for inviting me. It seems to me that your book, How to Be Lovely, has more philosophy than biography. Yes, to some extent. It revisits a lot of interviews Audrey gave over the years, allowing us to hear her opinion directly on universal topics of interest to women all over the world: careers, love, motherhood, and relationships. It is illustrated by rarely seen photographs, behind-the-scenes stories, and insights from friends who knew her well. Audrey Hepburn is one of our most beloved actresses, but not everybody knows many facts from her biography. Will you share some of them with us? Oh, certainly, with pleasure. The daughter of a Dutch mother and an English businessman father, Hepburn was born in Brussels, Belgium, and educated mostly in England. During World War II, the young Audrey and her mother were in the Netherlands. At war's end, Hepburn was finally able to return to England, where she modeled and began playing parts in movies as a chorus girl and dancer. While shooting one of those films in Monaco, the graceful Hepburn was spotted by the French author Colette, who recommended her for one of the starring roles in the upcoming theatrical adaptation of her novel Gigi. Was it a great success? Yes, and Hepburn received favorable reviews for her performance. Impressed with her screen test, the director William Wyler invited her to his film Roman Holiday. After the release of Roman Holiday, Hepburn won an Academy Award for Best Actress for her role as a princess. The same year, she won a Tony Award for her starring role in Broadway's Undine. Slim, elegant, and stylish, Hepburn presented a new ideal of beauty for millions of moviegoers in a lot of films. Actually, she turned the image of the Hollywood actress. From the moment she burst onto the screen, she became the envy of a new generation of women, as her fashion sense was effortless and elegant. And you know that for one of her most popular roles in Breakfast at Tiffany's, she earned her 4th Oscar nomination for Best Actress. In 1967, Hepburn got her 5th Academy Award nomination for her performance as a blind woman in Wait Until Dark. Soon after that, she left full-time acting and lived mostly in Switzerland, appearing infrequently in movies that were also praised. I know that she was also chosen to play Eliza Doolittle in the film version of the musical My Fair Lady. Yes, and Hepburn's acting was perfect, although another actress sang instead of her. Hepburn's most significant work over the last 2 decades of her life was not captured on film. Not so many people know that Hepburn was named a special ambassador for UNICEF, the United Nations Children's Fund. Yes, and she traveled extensively, raising money and awareness for the organization, giving numerous speeches and interviews about UNICEF's work. Hepburn was even awarded the Presidential Medal of Freedom. In her last screen appearance, Steven Spielberg's Always, Hepburn played an angel, and the role served as a reflection of public image during the last years of her life. Well, Melissa, thanks for coming to the studio today. We've got to know so much interesting information about our beloved icon, who found success as an actress, a mother of 3 sons, and a humanitarian. Завдання 12. Потрібно завершити речення. Книга «Як бути милою» містить А. Записи голосу Одрі Хепберн. Б. Коментарі друзів Одрі Хепберн. С. Малюнки, зроблені її фанатами. У записі ми чуємо: у книзі зібрано інтерв'ю Одрі Хепберн за багато років. У ній ви можете побачити рідкісні фотографії,
прочитати історії з життя та характеристики, які надавали Одрі її друзі. Отже, книга містить саме коментарі друзів Одрі. Правильна відповідь – Б. Завдання 13. Відповідаємо на запитання. Де Одрі здобула освіту? Варіант А – в Бельгії. Варіант Б – в Нідерландах. Варіант С – в Англії. В аудіозаписі ми чуємо: дочка нідерландки та англійського бізнесмена народилася в Брюсселі, в Бельгії, а освіту здобула головним чином в Англії. Отже, правильна відповідь – С. Завдання 14. Відповідаємо на запитання. Як Одрі Хепберн розпочала кар'єру? А. Вона працювала танцівницею в театрі. Б. Вона мала невеличкі ролі в кіно. С. Вона писала про індустрію моди. У записі чуємо: наприкінці війни, коли Одрі змогла повернутися в Англію, вона була моделлю та почала грати ролі в кіно як актриса кордебалету. Отже, правильна відповідь – Б. Завдання 15. Відповідаємо на запитання. Яке твердження про Одрі Хепберн є правдивим? Вона мала досконалий смак в одязі. Вона співала в мюзиклі «Моя чарівна пані». Вона полишила кіно заради Бродвею. І хоча в аудіозаписі ми чуємо і про мюзикл «Моя чарівна леді», і про Бродвей, як бачимо, інформація в аудіозаписі відрізняється від інформації в твердженнях, запропонованих як варіанти відповіді. У записі ми чуємо, як інтерв'юер згадує Одрі Хепберн як тендітну, елегантну та стильну жінку, яка створила новий еталон краси для мільйонів глядачів. Авторка книги підтримує думку співрозмовника та додає, що актриса стала об'єктом заздрощів цілого покоління жінок, оскільки її почуття стилю було невимушеним та вишуканим. Отже, правильна відповідь – А. І останнє завдання цього блоку. Відповідаємо на запитання. Чим займалася Одрі Хепберн протягом останніх років свого життя? А. Вона була залучена до благодійної діяльності. Б. Вона подорожувала по світу заради задоволення. С. Вона брала участь в театральних виставах. У записі ми чуємо, що Одрі дійсно активно подорожувала, однак не заради власного задоволення, а збираючи кошти та підвищуючи рівень обізнаності людей з приводу діяльності міжнародної організації ЮНІСЕФ. Отже, правильна відповідь в цьому завданні – А. Ми з вами розглянули завдання частини розуміння мови на слух – аудіювання. В наступному відеоогляді проаналізуємо завдання частини читання.